Ось твій район до спочатку кінця. Лиця серця і робочі місця. Твої антени, метрополітени, окремі частини єдиної системи. Твої кордони та береги, твої вороги і твої борги. Всі капітали, робочі квартали, те, про що тебе не питали. Маршрути, твої катапульти і парашути. Їхня турбота відгони плювотою. Це те, що вони називають свободою. Потім, коли вони знайдуть ключі, коли тебе плескатимуть по плечі, коли заспокоять і перепакують, подумай, за скільки тебе купують.